Андрій Юрга загинув у ніч на 23 листопада у селі Піски на Донеччині. Пішов добровільно у батальйон ОУН. На Майдані відвоював, здорово, врятовував, поранених тягав. Ми з ним записалися в батальйон ОУН. Вже потрапили у Піски. Ну і реально це зразу ж таки на другий день міна 120-міліметрового. Міна потрапила в приміщення, де був Андрій, його позивний Давид. У Львові ж його знали як бізнесмена, власника фірми «Юком», що виготовляє металочерепицю. Його працівники навіть не знали, що він поїхав. Він нікому не сказав, скажімо так. Ну, я так дізнався, ну, це було шок. Також Андрій був членом комітету підприємців Львівщини. Його згадують як перспективного роботодавця, чесну і принципову людину. Це є в першу чергу величезна втрата для України, тому що це людина, яка створювала робочі місця. Його підприємство було великим, успішним. Не минає години, як на Личаківському кладовищі ховають ще одного львів'янина – Андрія Лучечка. 40-річний чоловік служив у 34-й окремій механізованій бригаді. З липня перебував у зоні АТО. Загинув поблизу Артемівська. Чому місце не дзвонить? І рано, що години дзвонила, виключений телефон. Я того не переживу. Жінка, яка принесла, каже, може, я тобі не дам повістки, може, ти відмовишся. Він каже, ні, я не хочу відмовитися, я не хочу дивитися на це, як молоді хлопці вмирають, а я старший і сиджу вдома. Помагав, чим міг. Ось, дружина, дружині помагав моїй. Такий, дійсно, товариш, людина була. У чоловіка залишилась дружина і 14-річна донька. Андрій Лучешко загинув 14 листопада. Христина Шевченко, Віталій Чвак, Олег Кухар. Головні новини Львова.